Денисе, як представник університету, розкажи, будь ласка, у вас є такі дуже цікаві практики, які відбуваються за кордоном. Коли студент може поїхати на ці практики, що для цього потрібно зробити і що студент, крім самої практики, може для себе отримати? Студенти можуть поїхати на закордонну практику після першого року навчання, на всіх напрямках навчання, і береться під увагу середній бал за семестр навчання та знання англійської мови. Вони отримують на практиках від 400 до 700 євро в місяць. І практика триває від 3 до 4 місяців. Середній бал, який має бути, наприклад, за п'ятибальну систему для того, щоб людина могла поїхати на таку практику? Це все залежить від тих людей, які подадуть документи на цей конкурс. Тобто є рейтингова система. Може бути так, що всі подадуть, вони будуть 4 середні бали, і вони всі поїдуть. Які країни студенти можуть відвідати по цій практиці? І чи оплачується їм, наприклад, переліт, проживання, харчування? Можуть вибрати кожну країну Європейського Союзу, але більшість виїжджає до Греції та Іспанії. Переліт, проживання, харчування оплачується? Це в залежності від агенції, яка займається виїздом. Може бути безкоштовний, може бути якась мінімальна сума. Чи студенти з України, які у вас навчаються, користуються цією програмою? Студенти з України забирають всі місця за цією програмою. Дякую.